Деякі з подільських бійців уперше виступали на змаганнях такого рівня, та це не стало перепоною на шляху до перемоги. Є дітки, які виступали на такому рівні перший раз. Я їхнім виступом дуже задоволений. Так само от у нас дівчинка Віка Павлюк вийшла на сваточку, гарно проборолася, дуже молодець. У нас Саша Горсечник дебютував, поїхав перший раз на Україну, досить гарно виступив, взяв перше місце. Він ще вже є членом збірної України з панкраціону серед юніорів. У молодшій віковій групі 5 із 6 наших спортсменів піднялися на п'єдестал. На їхньому рахунку 3 золоті, 1 срібна та 1 бронзова нагороди. Досягти таких результатів було нелегко. Корецький Назар взагалі молодець. В його ваговій не було діток. Він важив 42 кілограми. І ми кинули вагову на 10 кілограмів важчим. І він там двох діток виграв смішними, тобто больовими прийомами. Дуже класно. Максим Селищев також. Ну, дітки просто взагалі себе там показали на всі 100%. Дуже гарно. Задоволені досягненнями і спортсмени. Кажуть, переможцями стали завдяки технічній підготовці. Перша схватка в мене проводилася. І я отримав удар, але завдяки я перевів суперника в партер і зробив йому больовий. Другу схватку теж я перевів в партер і зробив больовий. Але суперники були достойні. Я завдяки силі їх переміг. У мене було 3 схватки. Були суперники не дуже сильні, але фінал був важкий. У фінальному поєдинку у мене був суперник 2005 року, а я 2004. І він був сильний, і я його виграв больовим прийомом ричагом. Золота призерка чемпіонату Вікторія додає, стати найкращою їй допомогли зібраність і віра у власні сили. Мої суперники були дві дівчинки, яких я перемогла і зайняла перше місце. Спочатку я думала, що не виграю, але я зібралася силами і виграла. Вдало виступили і старші спортсмени. У команді юніорів на рахунку хмельничан 1 золота та 1 бронзова медалі. Провів 3 поєдинки, суперники достойні. Було важко, але перемога. Більшу перевагу віддавав броскам, але вигравав по балам, але виграв в кінці больовим прийомом. Ярослава Іщенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.